Таке повідомлення світилось на сервері Державного реєстру виборців України упродовж понеділка-вівторка. В неділю всі місцеві відділи закінчили і передали туди попередньо укладені списки виборців, які після опрацювання в Києві із середи вже можуть почати друкувати на місцях. За календарним планом ЦВК 6-7 жовтня попередні списки виборців мають бути передані безпосередньо виборчим комісіям. Із 8 жовтня вони вже мають бути на виборчих дільницях. 8 числа дільнична виборча комісія вже виставляє попередні списки виборців для ознайомлення. Значить, кожен громадянин міста Тернополя, який хоче перевірити себе у списках, може звернутися до дільничної виборчої комісії для того, щоб їм представили списки для ознайомлення. Перед тим, як іти перевіряти наявність свого прізвища, слід з'ясувати, де саме знаходиться ваша виборча дільниця. Бо цього разу межі суттєво змінили, скажуть у відділі ведення Держреєстру. Якщо на минулих виборах у Тернополі було 82 дільниці, то цього разу 90. Адреса виборчої дільниці має бути вказана у запрошенні на вибори, яке вам мають принести не пізніше 12 жовтня. Та є кілька способів і самому дізнатись, де розміщена потрібна дільниця. Перше – це телефон до Державного реєстру виборців. Раз. Значить, 2203-83, 2204-83. Другий етап. Значить, на сайті Тернопільської міської ради знаходиться, є підрозділ «Державний реєстр виборців», де є перелік виборчих дільниць. Третій крок, де можна знайти себе, значить, є сайт Державного реєстру виборців України. Також знайти можна 163-й виборчий округ і знайти виборчу дільницю, де вона знаходиться, в якому приміщенні. Четвертий – це є на сайті Центральної виборчої комісії, є підрозділ «Вибори Верховна Рада 2012 рік». Знову ж таки пошук 163-й виборчий округ, і там також можна знайти перелік виборчих дільниць. Із перевіркою правильності внесення своїх персональних даних у списки виборців організатори голосування просять не зволікати. Особливо, якщо 12 жовтня минуло, а запрошення на вибори так і не надійшло. Виборцю слід якнайшвидше уточнити свою наявність у списках, бо часу на це він має до 21 жовтня, а далі треба буде задіювати суд. Всі зміни по списках виборців буде проходити до 21 жовтня. Від 22 жовтня єдиним органом, який може дати дозвіл на голосування, це є суд.